25 квітня вшановується пам'ять Василя Парійського. В народі його називали парильщиком, адже в цей день зазвичай дуже парило. Також судили про погоду на найближчий час. Якщо піде дощ, слід чекати на нього і в перші травневі дні. Холодний ранок – ознака неврожайного літа. А ось сонячний теплий день обіцяв хлібородний рік. Перевірити народні прикмети зможемо і ми з вами, але спочатку дізнаємось, які сподівання у синоптиків стосовно погоди на суботу 25 квітня. Розповім про це я, Леся Вайнер. Отже, по всій території країни дещо підвищиться температура. Середньоденний показник складе 17 градусів тепла. Майже всюди переважатиме хмарність. Але на півдні в деяких містах на Азовському узбережжі сонячко сяєтиме увесь день. Щодо опадів, вони передбачаються лише на заході. Далі поговоримо детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні опівночі температура складатиме плюс 8, плюс 10 градусів. По обіді 18-19 градусів вище нуля. З самого початку доби тут хмарно з проясненнями. Опівдні похмурішає більше і небо повністю сховається за сірою завісою. На півдні термометри впродовж ночі коливатимуться від 3 до 7 градусів з позначкою плюс. Денна температура становитиме 15-17 градусів тепла. З самого ранку встановиться сонячна погода. І тільки до Одеси в обід завітають хмари. 25 квітня відзначається Міжнародний день ДНК. Дату обрано на честь публікації у 1953 році статті двох вчених – Джеймса Уотсона і Френсіса Кріка. Вони вперше описали структуру ДНК у вигляді подвійної спіралі. Це відкриття стало переломним моментом в біології і принесло науковцям Нобелівську премію. А зараз про погоду на заході України. У півночі температурні показники складатимуть 8-12 градусів тепла, у півдні вони становитимуть 16-17 з позначкою плюс. Хмари почнуть збиратися на небі ще затемно. Після обіду розпочнеться дрібний дощ, який до вечора набере силу. У північній частині країни вночі термометри покажуть від 5 до 9 градусів тепла, в день від 16 до 19 вище нуля. Побачити чистий небосхил мешканці не зможуть, весь час він буде доповнений хмарами. У Житомирі ввечері прийде невеличкий дощ. На сході нічна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 9. Денна складе 15-17 градусів тепла. У першій половині доби тут абсолютно ясно, але вже в обід небо похмуріше. Сонечко продовжить сяяти лише у Бердянську. 25 квітня 1907 року на Вінниччині народився Микола Трубляїні – літератор, журналіст і педагог. Він став одним із перших українських авторів пригодницького жанру. Його твори увіяні романтикою, вірою, перемогою і досягненням мети. На честь письменника названі не тільки вулиці, та й освітні заклади, а ще й літературна премія. У період карантину кожен з нас отримав додаткову кількість вільного часу. Тож, якщо ви скучили за пригодами, обов'язково познайомтесь з цим автором, особливо, якщо у вас є діти. Щодо мене, я продовжу знайомити вас з прогнозами. На Луганщині вночі термометри покажуть 7-8 градусів вище нуля. Після обіду 17-18 також тепла. На світанку сонечко зігріє всіх своєю яскравою посмішкою. Але вже всередині дня погода зіпсується і буде похмурою до самого вечора. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від плюс 4 до плюс 7. Денні становитимуть 16-17 градусів тепла. На початку доби на небі не буде ані хмаринки. Вони з'являться пізніше. В обід, але ввечері повинні розсіятись. І тільки в Маріуполі абсолютно сонячно. На Дніпропетровщині опівночі очікується 6-7 градусів вище нуля, опівдні 17-18 з позначкою плюс. Зустрічаючи мешканців безхмарним ранком, погода зміниться вже у другій половині дня. Небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора. І, звичайно, синоптичні прогнози для столиці нашої країни. У Києві добові температурні показники коливатимуться від 9 до 19 градусів тепла. Навіть на хвилинку сонце не зможе пробитися крізь щільну завісу хмар. Ранок і день пройдуть без опадів, а ось ввечері можливий дрібний дощ. Це була вся інформація про погодні умови на суботу 25 квітня. Сподіваюсь, для кожного з вас вихідні пройдуть з користю. Не забувайте про безпеку, дотримуйтесь карантину, бережіть своє здоров'я і допомагайте літнім людям. До нових зустрічей!